розрізняємо три періоди полінації, тобто коли відбувається викидання пилку в атмосферу і людина може дихати цим пилком. Це весняний період, навесні, коли розпускаються дерева і випускають свій пилок, він розпочинається з кінця лютого і закінчується в травні місяці. Потім іде літній період, який починається з середини травня і закінчується десь в середині літа. І для нас найбільш важливим є період, коли цвіте амброзія, це літньо-осінній період, з кінця липня місяця по жовтень. Дуже багато рослин мають подібності між собою і можуть викликати різноманітні захворювання. Хочу попросити батьків, які вже обстежені в тому році чи в позаминулому році, що не забувайте, що амброзія буде й цього року. Будь ласка, зверніться за консультацією до алерголога, до сезону полінації, тому що все лікування починається за 2 тижні до активної підвищення кількості пилку в атмосфері. Ті пропозиції, які надходять до департаменту, терміново знесіть всі дерева, які подразнюють слизову, ми не можемо підтримати такі заклики, бо саме в нашій спекотній кліматі ці дерева рятують мешканців більшу частину літа від спеки і сонячних опіків. Крім того, дерева є легенями міста, вони захищають особливо тополя, вона поглинає найбільшу кількість вуглецю, які виділяються транспортом та виробництвом. Цілісної програми не існує заміни дерев, але районні адміністрації вже провели обстеження своїх районів і виявили очаги карантинних рослин. На жаль, у місті багато так званих білих плям, тобто території, які не знаходяться на обслуговуванні ані органів місцевого самоврядування, ані приватних осіб, ані підприємств. У нас багато є підприємств закинутих, на території яких якраз і... Тобто, наскільки я зрозуміла, програм поки що не існує, так? Ну, комплексну програму боротьби з амброзією, саме алергеною, найбільш алергенна рослина, ми підготували.